Пане Костянтине, доброго вам ранку. Чи був він у вас добрим і спокійним? Доброго ранку, вітаю вас, вітаю глядачів каналу «Еспресо». Ну, ніч більш-менш пройшла спокійно. Були там атаки мопедів, заходили вони орієнтовно з Криму, частину позбивали, там, здається, один чи два десь впали. Зараз уточнюємо наслідки їхні, результати. А так, дякуючи протиповітряній обороні, захисникам України, мобільним групам боротьби з іранськими дронами, ніч на Запоріжжі пройшла відносно спокійно. Це відносно спокійно, це вже якось втішає і вселяє якусь надію. Як взагалі собі зараз місто і регіон дає раду з тим, що потрохи вимикають і зникає електроенергія в будинках? По-різному. Опубліковано, перш за все, обленерго опублікувало графік і черговість відключення світла. Там буде черговість така через 3 години наступати між певними районами щодо відключення світла. Багато питань до тих людей, які не вимикають зовнішнє освітлення на вулиці. Це там частина, скажімо так, громадських місць і місць торгівлі, де навіть посеред ночі все палає, сіяє і горить на всі лампочки. Якби запорожці готуються, запасаються різноманітними альтернативними засобами обігріву і світла. Якби, ну, всі все чудово розуміють, що ворог б'є по критичній інфраструктурі, є загроза ударів і по електростанціям, і підстанціям на території міста Запоріжжя. Плюс до того ж, до запорожців доходить інформація, як окупанти, що вони зробили в Енергодарі, що енергетична столиця Запорізької області залишається без світла, і люди змушені там на вулиці розводити багаття, щоб підігріти собі чаю або зігрітися, там, приготувати елементарно поїсти. А от ви кажете, що люди зараз запасаються якимись альтернативними засобами електроенергії, які би забезпечили електроенергію. Власне, чи є цього достатньо в Запоріжжі? Які ціни? Чи щось знаєте про це? Ну, є різноманітні шляхи доставки цих альтернативних видів палива, обігріву. Хто хоче, той свої питання вирішує. Я ж кажу, що і волонтери дуже активно працюють. Я можу сказати, як, ну, з боку військових, то волонтери зараз дуже активно виготовляють ці от різні такі обігрівачі портативні для окопів і для бліндажів. Якби, от, зокрема, там 2 дні назад нам передали волонтери чергову партію для наших хлопців, да, які стоять на передовій. Так що я не думаю, що ми замерзнемо. Повторюся, що хто хоче, той всі проблеми повирішує і буде, як то кажуть, во всі оружие підійде до зимового періоду. Є ж така інформація, вона, звичайно, не зовсім воєнна, але важливо за інформацією УП «Української правди», один з найбагатших, найвпливовіших мешканців міста Запоріжжя. Саме йдеться про пана такого Богуслаєва, народного депутата багатьох скликань від партії регіонів і власника фактично «Мотор Січ», підприємство, яке, ви знаєте, авіаційне, на який дуже клали око китайці і росіяни так само на його технології, тому що це важливі технології для російської авіації, російських гелікоптерів. Ось, ніби його затримала Служба безпеки України і зараз допроваджують його до Києва. Пам'ятаємо, що вже понад там 3 чи 4 роки, з 18-го року було розслідування, вже 5-й рік Службою безпеки, що за Порошенко почалося там з тими фактами передачі акцій і секретів, так, технологічних цієї компанії. Що насправді це за історія, ось цей пан Богуслаєв? Можливо, щось в Запоріжжі більше про це знають, що відбувається з Богуслаєвом і з підприємством таким важливим, стратегічним для оборони? Ну, до Богуслаєва завжди було багато питань стосовно його
позиції щодо українсько-російських відносин. Ми пам'ятаємо запорожця, як він привозив сюди різних російських пропагандистів, які нам тут намагалися розповісти історію України, фінансував різні такі сумнівні організації. Ну, хай займаються ним правоохоронні органи. Якщо вони знайдуть і доведуть його провину, то нехай відправляються за грати, не знайдуть, то до них питання. Що стосується самої Мотор Січі, ви абсолютно правильно зазначили, що це авіаційне, оборонне, військово-промислове підприємство. То ми свободівці давно казали, що такі підприємства мають бути націоналізовані, чи дуже давно казали, передані у власність держави, тому що вони мають критичні. Ну, вони є критично важливі для національної безпеки України. І ви ж бачите, що до чого довелося, дійшло, що там уже навіть Сполучені Штати втручалися і, скажімо так, висловлювали свою позицію стосовно намагань продати це підприємство тим чи іншим там іноземним, скажімо так, компаніям, в тому числі з Китаю. І там було багато питань стосовно участі російського капіталу і передачі оборонних. Типу, були окремі повідомлення, що нібито передавалися оборонні технології, зокрема на російські заводи, стосовно там вертоліто. Будування вертольотів, а також авіадвигунів для тої чи іншої авіаційної техніки. Кажу, ну, хай займаються правоохоронні органи і дають цьому оцінку, остаточно хай дає оцінку український суд. Дякую.